Щодня 62-річний Віктор Гавриленко проходить степом понад 12 кілометрів. Директор біосферного заповідника Асканія Нова перевіряє, де загніздилися птахи, хто з тварин поранився чи народився. Зовсім маленький, це десь два дня не більше. Себе жартома називає найдикішим директором в Україні. Ось уже 30 років, як керує найбільшим степовим заповідником Європи. Саме завдяки його фанатичній любові до природи унікальний степ вдалося вберегти. У буремних 90-х це було ледь не героїчним вчинком, адже буферні зони заповідника тоді вмить захоплювались. Браконьєрство процвітало. Просто відганяти, звичайно, від заповідного степу людей. Депутатський корпус пробував приїжджати, ще розказували, які вони солідні і важливі і так далі. А їм зворотні розповідали, що є об'єкти такого всесвітнього надбання, які якраз ви повинні захищати. І такі речі були. Саме команда науковців Асканії Нова розробили проект закону про природно-заповідний фонд. Це дозволило вберегти від розкрадання не лише Асканію, але й інші заповідні території України. Та попри добру законодавчу базу, каже Віктор Гавриленко, земельних проблем і досі існує чимало. Наприклад, із сусідами-фермерами. Держава має сплачувати їм компенсації за недозбір урожаю у буферних зонах заповідника. Адже там не можна застосовувати отрутохімікати чи поливати землі. Утім, грошей на відшкодування фермерам держава не виділяє. Нашими документами відганяємо всіх бажаючих протягнути туди мережі зрошення з боку каналів. Степ може бути степом тільки, якщо ми будемо дотримуватись тих кліматичних умов, які спокон віку були притаманні цій території. Саме завдяки таким наближеним до дикої природи умовам тут так вільно почуваються птахи і тварини. Візитівкою заповідника залишаються коні Бржевальського. Ризику їхнього зникнення завдяки працівникам заповідника вже немає. Більше того, частину коней навіть роздали заповідникам у різних країнах світу, а частину випустили у дику природу – у Чорнобильську зону. Ця група тварин взагалі вони дуже красиві, дуже жваві, мають дуже цікаву поведінку. І кожна тварина індивідуальна. Якщо знати їх прикмети, окрасу, характер і спостерігати за ними – оце найбільше задоволення. Наталія Синецька, заступниця директора, уважно описує кожного коня. Фото, зроблені з ЧАЕС, вивчає для того, аби прослідкувати, як іде відтворення коней у зоні відчуження. Чи немає мутацій? Я кожного разу переймався питанням. Чому це Наталія Іванівна їде на цю забруднену територію радіоактивними цими викидами? Ну от, але ж вона переймається долею своїх вихованців, які жили тут і перемістилися туди. Взагалі, ви знаєте, коли ми от, вивчаючи дику природу, що бачимо, що навіть радіація не така страшна для тварин, як страшна людина. У заповіднику нині працює майже 300 співробітників, з них 18 – науковців. Отримують мінімальні заробітні плати. За 30 років роботи Віктора Гавриленка 100% фінансування розміром 30 мільйонів гривень заповідник отримав лише 4 рази. Тим не менше, у таких умовах Віктору Гавриленку вдається не втрачати ентузіазм до роботи.